ранішнє це собрання в цей воскресний день. Ми читаємо в Псалмі такі слова: «Сей день сотворив Господь, возрадуємося і возвеселимося в онний». Я прочитую з п'ятого псалма такі слова: «Господи, рано услиш голос мой, рано предстану пред Тобою і буду ожидати, ібо Ти, Бог, не любиш і беззаконня, і у Тебя не водвориться злой». Господь допоміг нам сьогодні в цей ранок недільний бути в церкві, бачимо один одного, будемо прославляти нашого Господа і величати Його святе ім'я. Ми подякуємо за дорогу, що Господь сохранив нас в дорозі, і ми щасливо приїхали в наше зібрання. І сьогодні ми бажаємо, щоб Господні очі, котрі обозривають цю землю, і бачать тих, чиє серце вповні предано Йому. Хай Він призрить на нас всіх, допоможе нам і нашим діткам, молодіжному хорові, і всім нам, братям, всій церкві, представши перед нашим Господом, возвеличимо Його і прославимо Його, Йому слава, і вставши, подякуємо Йому. Аллилуйя, аллилуйя, хвала Тобі, Господь. Я благодарю Тебя, Сина Божого Ісуса Христа. Ти є велик Бог наш, Ти велик Спаситель наш, аллилуйя. Твоєму святому імені хвала, Твоєму імені щастя, держава, аллилуйя. Благословен Ти, Бог наш, я благословляю Твоє ім'я. Слава Тобі, аллилуйя. Нині, Господи, в цей ранок наповни Духом Святим і віру нашу укріпи, і серце наше укріпи. І хай буде вічна слава Тобі, аллилуйя. Допоможи нам, Господь, хай возвіщається хвала Твоя, хай правда Твоя возвіщається, а імені Твоєму слава вовеки, аллилуйя. Прибудь, Господь, Ти з нами і оберігай нашу віру, наше серце, дабы мы, стоя пред Тобою, прославили вічного Бога Ісуса Христа. Прибудь, Господь, і укріпи нас. Слава Тобі, хвала Тобі, аллилуйя, аллилуйя. Господь, хвала Тобі, аллилуйя. Велик наш добрий і благословенний Спасителю, ми сердечно Тобі дякуємо за те, що Ти допоміг нам приїхати щасливо в дом молитви. І ми, діти Твої, вся церква, предстоїмо перед Тобою, ожидая цей ранок милості Твоєї. Слава Тобі, Господь, за наше здоров'я, за наше життя. Я прошу Тебя, щоб Ти благословив цю церкву і благословив хор молодіжний, благословив братів моїх, які будуть проповідувати, а також Господь і брата Віктора. Ми ждали його сьогодні, що він буде з нами, але він ще сьогодні не явився з нами. Благослови його, Господь, дай йому сили, виздорови, Господь, і хай він прийде в церкву, і ми прославимо Твоє ім'я за любов Твою, за милость Твою, за прощення, за те, що мирний час над нами, мирне небо над нами, і ми можемо славити Твоє ім'я. Приймі нашу хвалу, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Перед початком нашого богослуження будемо співати псалом «Слава Богу за всі даяння». Слава Богу за всі даяння, слава Богу за всі страдання, слава Богу за ночі наші, неудачні, неудачні. Слава Богу за своєму слава, Он і не має так право.
Перш всього я хочу сказати слава Богу. Слава. Ми закінчили словами цього псалма, який співали. Йому належить слава. І ми повинні її давати нашому Богу. Я перш усього хотів би сказати, браті і сестри, Бог дарував нам цей недільний ранок прибути на те місце. І на це була причина в кожного із нас прийти на це місце. А що за причина? Це наше желання бути в собранні. І ми виконали це желання. Бог нам допоміг. Слава йому. Слава. Браті і сестри. Але давайте ми звернемося до Слова Божого. Що нам говорить Слово Боже? Я перш читаю таке місце пророка Ісаї з 50-ї глави і з першого вірша. Жаждущие, идите все к водам, даже и вы, у которых нет серебра, идите, покупайте, ешьте, идите, покупайте без серебра и без платы вино и молоко. Для чего вам отвешивать серебро за то, что не хлеб, и трудовое свое за то, что не насыщает? Послушайте меня внимательно и вкушайте благо, и душа ваша да насладится туком. Преклоните ухо ваше и придите ко мне, послушайте, и жива будет душа ваша. Я вам дам завет вечный, неизменные милости, обещания Давида. Дорогі мої браті і сестри, всі присутні, всі жаждущі, я би хотів, дорогі мої брати і сестри, щоб ми звернули увагу тепер на те, що ми будемо пити. Тому що не одне тільки є то, що людина п'є, а багатько дечого, що людина може вживати. Я ще нагадаю далі таке місце, де ми читаємо Євангеліє від Івана, в другій голові такі слова. На третій день был брак в Кані Галилейском, и матерь Иисуса была там. Был также зван Иисус, и ученики его на брак. И как не доставало вина, то матерь Иисуса говорит ему, вина нет у них. Иисус говорит ей, что мне и тебе жено? Еще не пришел час мой. Матерь его сказала служителям, что скажет он вам, то сделайте. Братья и сестры, все бажающие сьогодні слухати или же пити те, що нам Господь хоче сьогодні подати. Але я прочитав такі слова, що він скаже. А я вірю, що він нас згуртував на сьогоднішній ранок, неділі на те місце, і він має що сказати. І він скаже, він буде говорити. Але як ми це усвоїмо, як ми це сложимо в нашому серці, і як ми будемо це воспринимати.
Дальше мы читаем Евангелие от Иоанна в 7 главе, 37 вірш, такі слова, що великий день праздника, останній день праздника, Ісус возгласив: «Хто жаждет, іди ко мне і пей». У того, як сказано в Писанні, із чрева потікуть реки води живої. Браті і сестри, я думаю, що всі ми бажаємо, щоб ми могли сьогодні бути учасниками в цьому питії. Хто жадіш, іди ко мені й пей. Браті і сестри, Ісус Христос сьогодні хоче нас напоїти. І хто вірує, каже Слово Боже, у того, як сказано в Писанні, із чрева потікуть реки води живої. Браті і сестри, я би з початку нашого служіння, я би хотів просто заохотити всіх присутніх, хто сьогодні переступив поріг дому цього, щоб ми вожаждали та й живої води, Божої благодаті, щоб Дух Святий, браті і сестри, утолив жажду, ще кожне серце. Дорогі мої, брати і сестри, я вначалі нагадав такі слова, знаєте, що можна пити, але що пити? Що пити? І я бажаю ще звернутися до одного місця із Слова Божого, де є записано Єремії. В другій голові і читаю я такі слова. Ну, я візьму трошки звище, прочитаю декілька стишків. Тут сказано так: «Поэтому я еще буду судиться с вами, говорить Господь, и сыновьями сыновей ваших буду судиться. Ибо пойдите на острова Хитимские и посмотрите, и пошлите в Кидар, и разведайте прилежно, и рассмотрите, было ли там что-нибудь подобное сему. Переменил ли какой народ богов своих, хотя они не боги? А мой народ променял славу свою на то, что не помогает. Подивитесь всему небеса и содрогнитесь, и ужаснитесь, говорит Господь. Ибо два зла сделал народ мой, меня, источник воды живой, оставили, а высекли себе водоемы разбитые, которые не могут держать воды». Дорогі мої брати і сестри, вот источники. Є источник розбитий, а є источник живий. І от тут Господь через Єремію жаліється, навіть називає таким словом, що два зла зробив народ мій. Це може бути і з нами, браті і сестри. Це може бути з нами. Ми можемо ставити живий істочник, а щось інше. Щось інше. Навіть сидя на цьому місці, на наших скамейках, можемо там в руках щось тримати, щось там дивитися, або о чому-то поміщляти. В то время, коли на цьому місці є присутній наш Господь Ісус. Слава Йому! І Він сьогодні, браття мої, сестри,
Я вірю, що він прибув на те місце ще перше нас, для того, щоб нас благословляти, для того, щоб нам підказувати, для того, щоб нас зупиняти, для того, щоб ми могли зрозуміти, що ми повинні возревнувати по ньому. Як це добре, браття мої і сестри, коли є ревність. Бо теж може бути не одна ревність. І ще більше є ревності. І смотря на що ревність, дорогі мої. Але я би хотів, щоб ми сьогодні возревнували Божої сили, Божої присутності, щоб Бог нас благословив. Благословив це зібрання, браті і сестри, благословив слово, яке буде далі продовжуватись, говоритися з цього місця. Дорогі мої брати і сестри, два зла, така, як би сказати, жалоба зі сторони Божої, що каже, мене істочника живої води оставили. Браті і сестри, я думаю, всі ми розуміємо, що це за та живая вода, що це за той істочник, дорогі мої, якого людина п'є і живе. І живе. Ви знаєте, браті мої і сестри, при встречі Ісуса Христа з Самаранкою, коли вона прийшла почерпнути води, і там Христос був, ми читаємо це місце, я вже не читаю, тільки нагадую, браття мої, сестри. І коли вона мала цю бесіду, і вони дійшли до цього, що вона почула від Христа, якби ти знала дар Божий, і хто говорить з тобою, хто є присутність з тобою, з нами, браття мої, сестри, він є на цьому місці, то ти просила у нього воду живую. Ти б не мала нужди більш приходити. Так вона сказала, дай мені тої води, щоб я не приходила сюди почерпати. Дай. І що Христос сказав? Перше, чим сповнити її бажання, дати цій води, щоб не приходити, він сказав її, поклич чоловіка твого. Ось що треба. Поклич чоловіка. Чому він сказав? Поклич того чоловіка. А вона йому каже відповідь, я не маю чоловіка. А Христос каже, правду те сказала. Правду те сказала. Бо ти п'ять їх мала. І той, що зараз маєш, не муж тобі. От причина. Вона була грішна людина. Вона, знаєте, в ці слова говорить, що то була за жінка. П'ять мала, а зараз шостий з нею. А ти хочеш води. Браття мої, сестри, ми сьогодні для того, щоб нам попити, утолити нашу жажду на цьому місці, в нашому служенні, на якому ми знаходимося, ми повинні глибоко, кожний із нас, в тому числі я, глибоко подумати, браття мої, сестри, про наше ходження перед нашим Господом, про наше життя, про нашу ревність, яка вона у нас, про нашу жажду, як ми жаждемо, як ми хочемо, браття і сестри, отримати Божу силу, Боже благословення, яке печалі не приносить, яке обогащає нас, яке помагає нам, браті і сестри, коли мав таку можливість, Яков, ми нараз чуємо мати таку близість з Господом. І він там ухопився так за його, бо Господь сказав йому, отпусти мене, бо зара всходить. А він каже, не отпущу, аж поки ти не благословиш мене. І він його там благословив. Алілуя. Браття мої, сестри,
Давайте ми в даний час так заглянемо кожний перед тим, як ми схилимо коліна наші на тому місці в нашій молитві, для того, щоб нам відчути цей шум дождя Божого, який би оросив нас на тому місці, щоб наповнив і сповнив жажду нашої душі. Я думаю, що ми втомились, нам хочеться, ми бажаємо, але є причина, правда? Є причина, дорогі мої, як це і ми читаємо самаранки, була причина. І він її указав на неї. Я знаю, що сьогодні Дух Святий, з того часу, як ми таки прийшли на те місце, він вже працює на цьому місці. Він посішає, він щось напоминає, він щось нагадує нам. Бо він знає, що ми прийшли перед лице його для того, щоб взяти від нього щось. Браті і сестри, давайте возжаждемо, щоб нам йти, виходячи з нашого служіння, цей недільний день, браті і сестри, остатись задоволеними, радісними, а це може тільки сповнити наш Господь, коли ми наше серце приготуємо, щоб наше серце було готово, щоб ми могли сказати, як цар Давид в одному із псалмів сказав: готово серце моє, готово, буду пити, буду славити, алілуя. Браття мої, сестри, на тому місці, коли ми маємо такий добрий час, нехай би було наше готове серце служити, славити, воспівати, прославляти нашого Господа, оставити все позаді, дорогі друзі мої, а нехай перед нами буде предначертан наш Господь Ісус Христос, який оставив небо, а прийшов на землю для того, щоб спасти нас, простити нас, обогатити нас. Йому слава! Давайте перед ним, нашим Богом, схилимо наші коліна і будемо славити, дякувати Його. Амінь. О, Господи Боже, милостивий, Боже добрий, ім'я все на Твоє, нашого Спасителя, алілуя, амінь. Алілуя, слава Тобі, та ради ведані славне ставим, амінь, алілуя. Алілуя, слава Тобі, Господи Боже, що Ти дав нам цей ранішній час, Господи, прийти на те місце. Алілуя, амінь, Господи Боже, ласкаві, де Боже лиця, ця живая вода, алілуя, амінь, проповідується Твоє слово, співаються ці псалми, алілуя, для слави Твоєї, Господи Боже, ласкаві, а нашої утіхи, нашого назидання, утіш нас, Господи, способна, зроби нас спасителями, Господи, жаждущими, щоб ми могли пити, Господи, цю цілительну воду, алілуя, амінь, яка приносить нам утіху, яка приносить нам радість, слава Тобі, алілуя, о чудний і дивний всесильний Боже, слава Тобі, за всі Твої даяння, за всі Твої милості, дякую Тобі, алілуя, амінь, Господи Боже, Ісус, дай, Господи, щоб ми, Господи Боже, могли, Ісусе, дорогий, Господи, вчити ці колоді, Ісусе, дорогий, і пити цю живую воду, толяючи жажду нашій душі, наше серце. Тобі слава, алілуя, амінь, Тобі слава, бо вона Тобі належить, Ти її достоїн, наш добрий Ісус, слава навіки, Ава Отче, Арка Ревенко, правда, відігається, алілуя. Алілуя, слава Тобі, Господь, я дякую Тобі, Боже, разом з моїми братами і сестрами, Господи, що Ти нам допоміг. Алілуя, амінь, Господи Боже, прибути на те місце в мирі і благополучі. Алілуя, Господь, Ти бачиш кожну подільності, нашу жажду, наше хотіння, наше желання,
Господи Боже, ласкавий, ти той, який сказав, що ти сповняєш желання боящися тебе. Слава тобі, Господь. І тому сьогодні, Боже, я прошу тебе, Боже, утоли цю жажду кожній душі, кожному серці. От починаючи з самих менших і до найстарших. Господи Боже святий, Боже, дай нам цю живую воду. Ісусе, дорогий, в цьому місці, щоб ми могли вкушати ці глаголи життя вічного. Господи Боже, нехай буде приємна тобі та жертва, та хвала, якої ти достоїн. Господи Боже, цей спів, Господи, це слово, ці молитви наші, нехай, Господи Боже, вони наповняють наші серця, нехай вони приносять нам утіху, назидання і поучення. Ми предаємося в Твою волю, в Твої руки, а Ти благослови на продовж все це служіння, братів, які будуть виходити на це місце, всіх учасників, може хто-то з віршом, Господи, спів, молоді, благослови. Ми за все тобі щиро дякуємо і славимо. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
понимание, по ходу служения возникла необходимость сделать маленькое объявление. Чувствуется недостаток в кислороде и в свежем воздухе. Брат Ваня Манечка, если вы где-то есть, побеспокойтесь об этом. Если его нет, будьте добры. Кто-то из умеющих и знающих, как включить кондишнинг, сделайте это. Благодарим. Слава нашому Господу, дорогі брати і сестри. Зараз продовж нашого зібрання, для нашого назидання, для слави Божої, вислухаємо псалом. Велике слово сам Бог сказав. Хай Бог благословить. Брати і сестри, давайте скажемо слава Богу. Ми бажаємо заспівати псалом «Великоє слово сам Господь сказав». Але перед цим мені на серце поклалися деякі слова зачитати для всіх нас. Ісаія 43 глава, 1 і 2 вірш. «Нині же так говорить Господь, сотворивши тебя, Іаков, і устроївши тебя, Ізраїль, не бойся, ібо я іскупил тебя, назвав тебя по імені твоєму, ти мой. Будеш ли переходити через води, я з тобою». Через реки ли они не потопят тебя? Пойдешь ли через огонь, не обожжешься, и пламя не упалит тебя. Дорогі брати і сестри, ми християни, діти Божі, народ Божий, овці його пастви. Не одне покоління християн пройшло через трудні времена, через гоніння, через, так сказати, своєрідний вогонь. Але цей огонь дітей Божих не упалив. Цей вогонь він тільки з дітей Божих зробив кращими. Це золото переплавилося, воно стало чистішим, кращим. І Бог над цим стереже за своїм словом, щоб вогонь цей не попалив, але навборот приніс користь для його дітей. І нема різниці, через що Бог буде проводити християнство сьогодення. Через вогонь чи через воду. Бог є з нами. Великое слово сам Господь сказав, ним людські він віри основу поклав. Не скажуть нам більше ніякі слова, в словах його віра і правда свята. Не скажуть нам більше ніякі слова, в словах його віра і правда свята. Не бійтесь, я з вами, не мліте в страху. Я Бог ваш на поміч, вповайте мою. Я сили додам вам, поставлю як мур, і сам захищу вас від громів і бур. Я сили додам вам, поставлю як мур, і сам захищу вас від громів і бур. Коли вас покличуть скрізь води, не бійтесь морської, ніде глибини, бо з вами я буду чувати весь час, і море не втопить нікого із вас, бо з вами я буду чувати весь час, і море не втопить нікого.
як полом'я жаром вам путь перетне, тоді моя ласка вам пільгу пішле. Ніхто з вас не згине в горючім огні, очищені з нього ви вийдете всі. Ніхто з вас не згине в горючім огні, очищені з нього ви вийдете всі. Євангельським знати ви дайте братам, що я їх ніколи на глум не віддам. І хоч би завзялось все пекло на вас, я дам вам побіду над ним в кожен час. І хоч би завзялось все пекло на вас, я дам вам побіду над ним в кожен час. Скажемо слава нашому Господу. Сьогодні Господь дарував нам добрий благословений час, де ми всі прийшли перед лице Господнє. Це є дуже важливо для усіх нас, тому що ми залишили все і рішили прийти в Дім Господній, щоб послухати Боже Слово. А Слово Господнє нас навчає, відкриває нам таємниці і майбутнє нам звіщає. Це Слово Господнє, яке було тоді, сьогодні, і навіки воно залишається неізмінне Слово Господнє. Я хотів разом з вами ділитись Словом Господнім. Це буде Євангелія від Іоанна. Я буду читати 8 розділ. Слідуючі слова, 25 вірш і нижче, слідуючі вірші, де нам нагадує особливе служіння нашого Господа Ісуса Христа, коли Він навчав людей про ті чи інші справи, як люди повинні поводитись в домі Господнім. Нагадує нам, що Господь Ісус Христос своє служіння відкриваючи після хрещення річці Йордан в Йоанна, він почав закликати людей, тобто збирати своїх учнів, і він їх по одному збирав. По одному збирав. Слово Господнє нам говорить, що він зустрів Петра і покликав його. Крім синів Завідеєвих, Йоанна і Якова, що вони були вдвох, і він їх двох покликав. Нафанаїл, який був зовсім в стороні, він тільки думав, шукав, але Господь його покликав відмінно від всіх учнів. Це надзвичайно велика подія для усіх нас. І Господь продовжував своє служіння таким же порядком. Він шукав людей тих, які були змучені в цьому світі гріха і неправди. Його ціль
перед Отцем, нагадує нам Слово Господнє, що Він залишає 99, які є в порядку, з ними все добре, а йде за одною, яка заблудилась. Це служіння нашого Господа Ісуса Христа. І ми повинні також ворожитись тою самою думкою. Ми повинні в своєму житті шукати тих, які заблудились, які залишили Господній дім, залишили Боже Слово, залишили батьків, залишили все. І наша ціль сьогодні є усіх з вами іти і шукати тих, які загубились в тому світі. І я читаю Слово Господнє, продовжу думку разом з вами розділяти, щоб ми розуміли слідуючі слова. 25-й вірш. А вони запитали Його, хто ти такий? А Ісус відказав їм, той, хто спочатку. І говорю я до вас. І читаю я далі 31-й вірш, слідуючі слова, або навіть з 29-го. А той, хто послав мене перед мною Отець, а той, хто послав мене, перебуває зо мною. Отець не зоставив самого мене, бо я завжди чиню йому до вподоби. Коли ви говорите це, то багато хто в нього увірував. Тож промовив Ісус до юдеїв, до євреїв, особливо ті, які ходили і слухали. Також нагадую нам усім про те, що різні люди ходили. Ходили люди, які, щоб ізцілитись, оздоровитись. Ходили люди, які, щоб почути Боже Слово, звільнитись. І ходили люди такі, які шукали, як зловити Господа, Бога зловити на Його Слові. Ви бачите, яка категорія людей ходили за Ісусом Христом. І дякувати Богу, що Господь вміщав всіх людей, вміщав. І Він хотів дарувати для всіх людей спасіння, відкрити їм вхід в Боже Царство. Він хотів відкрити і хотів нагодувати їх, щоб вони наїлись оцього духовного хліба, який би заспокоїв їхню внутрішність. І читаю далі слідуючі слова. «І пізнаєте правду». А правда вільними вас зробить. Вони відказали йому, Авраамів ми рід, нічиїми невільниками не були ми ніколи, то як же ти кажеш, станете вільні? Відповів Ісус, по правді кажу вам, кожен, хто чинить гріх, то є раб гріха, і не зостається раб у домі повік, але син зостається повік. Коли отож зробить вас вільними, то справді ви будете вільні. Наш Господь Ісус Христос це сказав до євреїв, до юдеїв, які вірили і знали закон, виконували, старались, служили йому. Але Він їм нагадує відмінне, чого вони раніше ніколи не слухали. Якщо вас син звільнить, то ви справді будете вільними людьми. Ви справді будете наслідниками Божого Царства. Ви бачите, наш Господь Ісус Христос людей бачив, в якому вони положені. Але ціль Господа Ісуса Христа була в тому, щоб прийти в цей світ і відкритись людям, і показати їм
дорогу правди, дорогу спасіння, дорогу до входу до вічного царства. Його ціль була відкрити людям Отця, показати Отця, який Господь Бог є люблячий до них. І сьогодні Господь Бог той самий неізмінний до усіх нас. Він любить і бажає для нас усіх спасіння і бажає нам Царства Божого. Вони до нього поставили претензії і сказали: ми ніколи не були ніколи невільниками, ми є діти Авраама. Ви знаєте, брати і сестри, я думаю, що всі, читаючи старий заповіт Біблію, всі є знайомі із тою подією, як Господь заговорив до Авраама і вибрав його як особливу лічність між всіма народами. Це є Божий поклик, це не є людський вибір, це Бог вибрав цього чоловіка, і він благословив його. Він благословив його, і він був з ним всюди, на кожному місці, куди він не проходив в своєму житті. А ну згадайте, що він десь був такий момент, що Господь залишив його. Заповідь була, завіт Господній був: я буду з тобою, я буду пильнувати тебе всюди, де ти підеш. Всюди я буду з тобою. Навіть тоді, коли Авраам опинився в Єгипті, Господь його не посилав туди. Він вибрав сам собі дорогу і пішов в Єгипет. Я нагадую нам слідуючу думку, щоб ми розуміли, в чим заключається неволя. І оцей похід в Єгипет наслідував слідуюче. Вони получили Агар в служанку собі. Получили в Агар в служанку собі оця Авраамова жінка. І ви бачите, Господь говорить, де Авраам сказав: я не маю наслідника, крім оцього з Дамаску Елізар. І він каже: ну, із тебе я виведу наслідника, то є, із тебе вийде той, хто буде після тебе. То є, він відкриває, дає йому обітницю Аврааму. Але що робить жінка? Вона хоче помогти Богові. Вона хоче помогти Богові. Я не маю наслідника, я віддаю тобі служанку. Ви бачите, що воно стається? І тоді, ви знаєте, яка велика трагедія сталася в цій сім'ї. Велика трагедія. І дійшло до того, що вони випроводили оцю служанку із свого дому. Після того, коли Господь навідав і благословив їх, і в них народився наслідник, то є їхній наслідник Ісаак, справедливий наслідник, їхній син, де Бог обіцяв, що він дасть їм. Я нагадую про те, що юдеї також заговорили про це, що вони є вільні, що вони ніколи не були рабами. Вони це підрозумівали в тому випадку, то є в духовному, що вони ніколи не підкорались іншим законам, іншим державам, іншим наукам, тому що вони знали Бога, вони хвалились тим. Але Господь говорить їм про це, що ви є раби гріха, і вам потрібно покаятись. Вам потрібно покаятись і прийняти Ісуса як Божого Сина, який залишається в домі Божім. Тобто Син Божий залишається в домі Божім. Тому я нагадую нам Слово Господнє, щоб ми більше розуміли слідуючі слова. Це я читаю
Євреїв, 3 розділ, слідуючі слова, 6 вірш. Христос же як син у його домі, а дім його ми, коли тільки відвагою похвалу надію додержимо певними аж до кінця. Ви бачите, які великі обітниці Господь відкриває через апостола Павла до євреїв, де він відкриває, що не зостанеться від рабині, то є в домі Господнім, а буде справедливий наслідник, то є буде в домі Господнім правити. Тому вони згадали про це, що ми є діти Авраама, і ми ніколи не були невільниками. Христос нагадує, то є Іван, євангелист Матвій в 3 розділі нагадує, не говоріть, що ви є діти Авраама, бо кажу вам, що ось сокира при дереві лежить уже, і кожне дерево, яке не приносить плода, буде зрубано і викине геть. Тобто не можна для себе говорити, що ми маємо насліддя від наших батьків, тому що наші батьки віруючі, і ми родились в сім'ях віруючих, але скільки сьогодні поступає сюди записок і просять, помоліться за мого сина, помоліться за мою дочку, помоліться за друзів, помоліться за тих, які сьогодні блукають в цьому світі. Брати і сестри, вони всі нуждаються, щоб Господь Ісус Христос звільнив їх, тому що вони є раби гріха. Вони є раби гріха, і вони не знають, що вони роблять. Гріх настільки опутав людей, що вони не знають, що вони роблять. І їм потрібно звільнення нашим Господом Ісусом Христом. Тому і Він говорить, що коли вас звільнить Син Божий, то тоді ви будете справді вільними людьми, ви будете свобідними, і перед вами будуть відкриті всюди Божі двері, де ви зможете до Нього приходити в будь-який час. Я нагадую для нас усіх, скільки є тих обездолених людей в цьому світі. Скільки є їх, і вони заблукались. І я нагадую нам усім сьогодні, ті, які, може, сьогодні є на цьому місці. І Господь звертається до вас через слово. Прийдіть до Нього, такі, які ви є. Прийдіть до Нього, і Він вас звільнить, і ви будете вільні. Ви станете вільні від алкоголю. Ви станете вільні від розпусти, ви станете вільні від інших гріхів, які ви творили, від наркотиків, від все, що ви робили зло, то є крали і тому подібне. Христос готовий звільнити вас сьогодні, і Він чекає на вас, що ви грішите в своєму серці, і в кінці зібрання для вас є шанс прийти сюди і сказати: Господи, я був до сьогоднішнього дня не такий. Прости мені, звільни мене, щоб я сьогодні став твоїм дитям. Це Господь чекає на таких заблудших синів і дочок, які сьогодні покинули рідний дім. І також багато людей, які сьогодні живуть в різних незгодах, в сварні, в різному цьому. Господь також і до таких людей звертається і говорить, що ви примиріться один з одним. Ви найдіть мир між собою і приходьте до Ісуса Христа. І Христос, як Божий Син, який має владу, Він має владу прощати гріхи.
нікому із людей, із пророків, із священників, нікому не дано було право прощати гріхи людям. Лише Божий Син, який був посланий від Отця Небесного, він і сьогодні має право, тому що він є справедливий наслідник, від Бога прийшов, не від людей, а від Бога прийшов. І хто його голос чує сьогодні, не робіть затверділих сердець ваших, як ті, які в свій час в пустині нарікали на Бога, і вони не війшли в обітовану землю. Так і сьогодні Господь закликає усіх тих, які є непримирені, які мають різні обставини гріха. Христос закликає вас сьогодні. Прийдіть до Нього. Він чекає на вас. Він чекає на вас. Він простягає до вас руку свою. Я нагадую нам одної з випадків. Наш Господь Ісус Христос залишає всі околиці юдейські і йде в Гадаринські землі. І там один чоловік, який сатана скував його, що його життя було не в домі, а між гробами. І він страхав всіх людей довкола. Але наш Господь Ісус Христос прийшов, щоб його звільнити, щоб до нього дойти. І він залишив все і зустрівся з тим чоловіком. Зустрівся, і він звільнив його. І він став вільним. І він сів біля Ісуса і готовий був слухати його. Але Господь посилає його: іди в дім, розкажи, що з тобою сталося. Ви бачите, які великі переміни Господь робив тоді, робить і сьогодні. Робить і сьогодні, я вірю в це. І я вірю, що навіть ті, які слухають і бачать через інтернет, і вас Господь закликає, якщо ви сьогодні не є в мирі з Богом, то ви знайдіть своє відношення з Ісусом, а Він кличе вас. Він кличе вас, прийдіть до Нього всі знеможені і обтяжені, і Він вам дасть спокій. Він звільнить вас, і ви станете Його синами і дочками. Ви станете вільними дітьми Божого Царства, до якого закликає нас Господь Ісус Христос. Тому я закликаю усіх, брати і сестри, хто сьогодні має неспокій в своєму серці, шукайте, де у вас нарушений був цей спокій, і залагодьте справу свою, поки ще є час, тому що ми не знаємо, що чекає нас завтра. Не знаємо. Сьогодні для нас є благоприємний час, де ми можемо слухати Його Боже Слово. Ми можемо молитись до Нього. Ми можемо задавати питання до нашого Ісуса, ті, які в нас є. І Він готовий допомогти нам. Тому я закликаю усіх, хай Господь рясно благословить усіх тих, які сьогодні мають можливість слухати Боже Слово. Божий Син звільняє людей від їхніх гріхів. І вони говорять до Ісуса Христа: тобі навіть нема 50 років, а ти бачив Авраама? Так, перш ніж був Авраам, я є. То є 28 вірш, 8 розділ підтверджує нам про це. Перш ніж був Авраам, я є. То є ж Він дає розуміти про це, що перше всього, всіх начал, наш Господь Ісус Христос був. І Він бачив Авраама, Він говорив з ним, і сьогодні Він є наш Господь, який готовий нас вести в Боже Царство. І ви є в домі
не від рабині, не від Агар, не від гріха, а наслідник справедливий. Ісак, Божий син, коли він вас звільнить, не я, брати і сестри, я не маю на це уповноважень, Божий син має на це право. Прийдіть до мене, всі знеможені і обтяжчені, і я заспокою вас. Хай Бог благословить усіх нас, а йому нехай буде слава. Амінь. Давайте всі разом стати. Добре. Зараз я пару слов скажу. Ми зараз помолимося, брати і сестри. Ви знаєте, ми маємо молитися, маємо більше молитися, ревніше молитися. Знаєте, я отримав листа від одного американця, я давав вже братям читати, який описує про те, що Господь торкнувся його серця. Щоб сьогодні він звертався до людей, звертався до пасторів. Він пише і розсилає пасторям. Щоб народ Божий сьогодні возрівнував у Господі, щоб приблизився ближче до Господа, тому що Америка відступає від Бога, тому що гріх і беззаконня сьогодні множається. І Господь буде суди свої звершати. І це так Писання нас учить, що коли більше гріх і беззаконня множається, Бог суди свої являє. Приходить кінець Божого довготерпіння. І він каже, я бачив один сон, каже. Я розказую його так, як сон. Що каже, в нашій арії такому, каже, пройшов великий сильний цунамі. І каже, Бог буде судитися з цим краєм, з нашим краєм. І каже, задача моя одна – призивати народ до молитви, до щирої молитви. Сьогодні я знаю, що багато людей переживають, і по новостях говорять про те, що має бути цунамі, ніхто не знає, коли воно буде. Сильний землетрус має бути, сильніший землетрус. Церква дорога, що нам робити? Не раз ми чуємо, діти починають переживати, волнуватися. А що ж буде, як буде? Ми, християни, не маємо переживати, сильно волнуватися. Що казав Ісус? Коли побачите, це збувається, то знайте, що прийшов кінець, уже близько час той. Підніміть ваші очі до неба, ваші голови, тому що приближається і збавлення ваше. Церква дорога, перше всього Христос сказав, бодрствуйте і молітесь, да сподобитесь і збіжать всіх цих будущих бідствий і пристать при Сина Человеческого. Перше ми маємо бодрствувати і молитися, смирятись перед Богом, ще раз кажу, любити один одного, поважати один одного і ревно молитися до Господа. І просити Божої милості. Господь казав Єремію в цей час, ми читаємо 5 розділ з 1 віршака, підіть, походіть по вулицях Єрусалима, по площадях, і подивіться, найдіть чоловіка, який шукає правду Божу і шукає істину. Я пощадив би Єрусалим. Якщо будуть такі люди, які шукають правду Божу, які ревнують о Господі, я пощаджу місце це. Бог буде милістю являти. Продовжати, що буде милувати, коли будуть праведники, коли будуть молитися народ Божий, коли будуть заступники. Я шукав між ними людину, яка стала би проломіну за землю, яка поставила в стіну, каже, щоб помилувати цю землю. Ну, яка біда в тому, що я не знайшов. Церква дорога, церква Христова, це має бути якраз та, яка стане проломіну защиту за народ Господній. Наш Господь бажає благословляти нас. Давайте ми всі станемо жіною, возовемо до нашого Господа і будемо далі в молитву стані, щоб Господь являв свою милість. І благословляв свій народ, молимося. Наш Господь Ісус, алілуя тобі, слава. Слава тобі, Господі Ісусе, слава тобі, святий наш Бог. Слава тобі, Ісусе, слава тобі. Слава тобі, Господи Боже наш, слава тобі, святий наш Бог, слава тобі, Ісусе. Алілуя тобі, слава. Слава тобі, вічний Бог, слава тобі, Господи Боже наш, ми є перед тобою, ми є перед тобою, ти нас бачиш усіх, алілуя, слава тобі, армана кенду, лаплайни кванду, чурдала фармана кінду, лайса зарабатана кінду, лаву, дарбі далавшайна, сурна кванду, кінду, лаву, алілуя, слава, слава тобі, святий Бог наш, слава, слава тобі, Ісусе, слава, слава тобі, Господи Боже наш, слава тобі, армія кинула фланди, алілуя, тобі слава, тобі слава, тобі слава, тобі слава, тобі слава, алілуя, тобі слава, слава тобі, Ісусе, слава. Армана кендала флайне год, алілуя, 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 слава.
Аллилуйя, слава, слава, слава тобі, святий наш Бог, слава тобі. Артекенду фландек, ламена кінде фріде кот лама. Бур саламанте гірефіде лунда клама. Бур батала кінде лахсаре менте кіт ламена кот. Аллилуйя тобі, слава, слава тобі, слава тобі, слава тобі. Слава тобі, Ісусе, слава тобі. Слава, слава тобі, Дух Святий. Армена кінду фіде кот лама на карбата ланде кот. Бур дада фіде ласор менде кіт ланде. Аллилуйя, аллилуйя, слава тобі, Ісусе, слава. Аллилуйя тобі, слава, слава тобі. Армена ла кінду ла фіде готе. Гот майне кіде фіде фор мене кінде. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя тобі, слава. Слава тобі, Господи Ісусе. Аллилуйя тобі, слава. Аллилуйя, слава тобі, Господи Бога майнего. Аллилуйя, слава тобі, слава. Аллилуйя, слава тобі, слава тобі. Слава тобі, Господи Ісусе, слава тобі. Аллилуйя тобі, слава, слава тобі, святий наш Бог. Аллилуйя, слава тобі, святий наш Бог, слава, слава тобі. Аллилуйя, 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 слава тобі, аллилуйя. Брати і сестри, може, кого Господь побуждає? Прийдіть сюди, пастирі помоляться за вас. Це для вас є час, ваш час, і ви можете прийти сюди. І ми будемо продовжувати молитись і просити Бога, щоб Бог благословив усіх нас. Господи Ісусе, ми тобі щиро, сердечно дякуємо, що ти сьогодні є на цьому місці з нами. І ти благословляєш нас твоїм благословенням. Ти посилаєш для нас Боже Слово Твоє. І утішаєш нас, як батько дітей утішає. Ми тобі щиро дякуємо, Боже, за твою присутність, що ти є на цьому місці. І я молю і прошу тебе, і благословляю твій народ. Це є твій народ. Ти, Господи, за них вмирав. Ти за них проливав кров, Господи Ісусе, тому очись, освяти народ твій. Ісусе, ми твоє ім'я славимо за все, що ти звершив для нас. Твоєму імені ми поклоняємось і славимо тебе, святого вічного Бога, Отця і Сина, і Духа Святого. Амінь. Всі разом заспіваємо пісню. Брати і сестри, давайте ми під час співу зробимо матеріальний збір. Так що, хто ще не пожертвував на похоронний фонд, хто залишився дружниками, жертвуйте теж, тому що у нас недавно був похорон. Божого всім благословіння. Заспіваємо пісню в час, коли труба, в час, коли труба Господня. Після чого буде хор співати. Час, когда
Слава нашому Господу, браття і сестри, що ми знаходимося в домі Господньому, що ми сьогодні можемо чути Його Слово. Але хай би наше серце не було затверділим, тому що ми читаємо Слово Боже об Ізраїлі, так багато було слова до Ізраїлі, так багато Господь говорив, так багато вони бачили чудес, але прийшло время, і вони забували обіти, ті, котрі вони обіщали служити Богу. От. Но сьогодні ми маємо добрий час, ми сьогодні маємо добру нагоду прийти до нашого Господа і поклонитися Йому в страхі Його. А нам сьогодні нема чого боятися, тому що таке время приходив. І як переді мною браття говорили, коли ви бачите те все збуваючеся, то подніміть очі ваші, тому що приближається і збавлення ваше, браття і сестри, наше таке желання. Поміг би нам Господь глибоко смиритися під Його крепкою руку, щоб Господь освятив нас, очистив нас, щоб Церква Христова була готова зустріти Його. А це воно буде. І воно буде учащатися, тому що Слово так Господнє говорить. І ми нікуди не збіжемо. Ми будемо бачити це. Наяву будемо бачити, браття і сестри. Але Господь обіщає вірних своїх сохранити, сокрити. І тому хай не униває душа наша. Хай уповає на Господа. Хай не оставляє уповання, котрому пристоїть великое воздаяння. Терпіння нужно вам, щоб исполнить волю Божью і получити обещаное. Ібо ще немного, очень немного, грядущий прийдет і не умедлит, а праведний верою жив буде. Слава нашому Богу, браття і сестри. Тому, дорогі діти, всі присутні на цьому місці, юноші, дівіці і всі, хто є старці і стариці, будемо прославляти Господа, не забувати Його. У мене трошки є така разнообразна тема, але хотілося її прочитати. Я більше буду читати Слово Господнє. От такі слова. З 24 глави Ісуса Навіна, з 14 стіжка. І так, бойтесь Господа і служите Йому в чистоті іскреності. Отвергніте богов, котрі служили отці ваші за рекою в Єгипті, а служите Господу. Якщо же не угодно вам служить Господу, то ізберіть себе нині, кому служить. Богам ли, которые служили отцы ваши, бывшие за рекой, или богам амуреев, в земле, в которой живете, а я и дом мой будем служить Господу. И отвечал народ и сказал, нет, не будем того, чтобы мы оставили Господа и стали служить другим богам. Ибо Господь Бог наш, Он вывел нас и отцов наших из земли египетской, из дома рабства, и делал пред глазами нашими великие знамения, и хранил нас на всем пути, по которому мы шли, и среди всех народов, через которые мы проходили. Господь прогнал от нас все народы и амореев, живших в земле сей, посему и мы будем служить Господу, ибо Он Бог наш. Иисус сказал народу, не возможете служить Господу, ибо Он Бог святий, Бог ревнитель, не потерпит беззаконня вашего и грехов ваших. Если вы оставите Господа и будете служить чужим богам, то Он наведет на вас зло и истребит вас после того, как благотворил вам. И сказал народ Иисусу, нет, мы Господу будем служить. Иисус сказал народу, вы свидетели о себе, что вы избрали себе Господа, служить Ему.
Они отвечали: свидетели. Итак, отвергните чужих богов, которые у вас, и обратите сердце свое к Господу Богу Израилеву. Народ сказал Иисусу: Господу Богу нашему будемо служить, и гласа Его будем слушать. И заключил Иисус с народом завет в тот день, и дал ему постановление и закон в Сихеме. До цього місця, браття і сестри, прочитавши це слово, я ще буду читати, я хотів би, щоб ми вникнули в це слово, тому що ми теж однажды, Господь нас вивів не із Єгипта, але, якщо взяти з духовного Єгипта, ми були в мірі, знаходилися там, де багато гріха, і він є цей гріх, він і умножається, тому він вивів нас із цього світа, поставив нас, поставив ноги, наші ноги поставив на цьому камні, на котором являється сам Ісус Христос. Це є наша твердиня. Дав нам милость, спасіння, простив нам наші гріхи, очистив нас, зробив нас своїми Богу, браті і сестри. Ми сьогодні являємося своїми Богу. Ми сьогодні являємося дітьми Божими. А були раніше якими? Кожен знає себе, яким він був. Апостол Павел до Єфесян говорить: «Нікогда ні народ, нині народ, нікогда не помилуваний, нині помилуваний». Слава нашому Господу! Ми сьогодні є діти Божі, браті і сестри. І от Господь обратився, то є Ісус Навін, перед своєю смертю обратився до народа. І він оці слова произніс, він сказав оці слова: «І так бойтеся Господа, і служите йому в чистоті і в іскренності, отвергніте богов, которими служили отці ваші за рекою в Єгипті, і служите Господу». Отаке просто желання було, він бачив цей народ ізраїльський, Ісус Навін, і Господь Святим Духом проговорив до оцього мужа внутрі, і він висказав, що довжне робити. Це врем'я ізраїльський народ, браття і сестри. І сьогодні ці слова, вони є актуальні і насущні для нас. Якщо ми хочемо, щоб Господь руководствувався нами, руководив нами, якщо ми хочемо, щоб наші правильні стопи були, ми повинні боятися Господа, слухати заповіді, ісповняти оцей завіт. І ми читаємо, народ почав обіщати. Обіщаємо, ми будемо служити Господу, гласа Його будемо слухати. Але коли пару листків повернути наперед, уже суддів, Божий ангел являється в Бухім і починає говорити: «Що ви зробили? Ви ж відступили від мене. Ви почали поклонятися ідолам, почали Астартам, Ваалам поклонятися. Що ви зробили?» Начав облічати. Там народ почав возніс громкий плач. Але ми бачимо, як скоро відійшли, відступили від Господа. Тому я би хотів би, браття і сестри, сьогодні на цьому місці сказати: хай Господь хранить нас, щоб ми не відступили від Бога живого, щоб Господь завжди був з нами, то нам треба ісповняти волю Його і заповіді. І оце, що ми обіщали Господу і Ісусу Христу, служити Богу в добрій совісті, щоб ми Його виконали. Часто буває, що ми давали обід, але Його не виконуємо в житті нашому. Ми читаємо в Слові Господньому за Іакова, коли йому було дуже добре, то він, вроді так, як-то чуточку і призабув. Але коли йому було тяжко, коли він втікав від свого брата, і там, в пустині, явився йому Господь, коли він віддихав. Я, ви знаєте, не можу собі уявити, там, де-то людей нема, безлюддя, камінь взяв під голову, а пустиня, звіри ходять. Але це був, звісно, він уповав все ж на Господа. І коли ми бачимо, коли він заснув, він бачить лісницю, бачить Господа, ангелів сходящих. І
Він такий обідав, каже, «Єсті ти мене возвратиш у міри, я буду мати хліб, одежу, я буду, і перечисляє, то як, каже, оце місце буде домом Господнім». Але ми читаємо, вже, кажеться, там 31 глава, Господь вже йому напоминає, «Іаков, встань, іди в Вифіль, і це, що ти говорив, давав обід, ти виконай його». Браті і сестри, як часто буває в житті нашому, ми, християни, ми забуваємо те, що ми обіцяли і Ісусу Христу служити в доброї совісті. І тому ми часто забуваємо, але прийде час, і Господь буде судитися з цією землею. І не тільки з цією землею, тому що бідствия вони будуть постигати весь мір. Слово Боже каже, що не тільки Америка, буде і Україна, і Росія, і вся земля, вона буде пожинати за свої діла, за свої беззаконня, які творили люди на землі. Подобно як в одні Ноя. Все було добре, але коли гріх почав умножатися, Господь сказав, я не потерплю. Недовго. Не може так бути, щоб дух мій був пренебрежений людьми. Не може. Він оскорблений був. Сини Божі почали робити гріх. Почали змішувати сім'я синів Божих і синів чоловічих, і беззаконня велике розмножалося, і Господь должен був сказати, не вічно духу моєму бути пренебрігаємо чоловіками. Нині це слово, воно є вірне. Апостол Петро говорить, тогдашній мир був потоплен водою, а нинішні небеса і земля, содержимі тим же словом, зберігаються огню для наказання нечистівих людей. Одно должно, каже, не должно бути закрито у вас, що один день у Господа, як тисячу літ, і тисяча літ, як один день. Не медлит Господь ісполненням, як ето почитають некоторі, но довготерпить нас, браття і сестри. Кожну людину Бог довготерпить. І сьогодні переді мною брат закликав, я вірю, що це Господь закликав, якщо є хтось знаходиться з гріхами, гріх тяготить, ти можеш обратитися до Ісуса Христа. Він і сьогодні говорить, і в цій проповіді говорить, щоб прийдіть ко мені всі труждаючі і обремененні, і я заспокою вас. Псалом ми ще читаємо псалом, 49-й псалом. Я думаю, многі знають на пам'ять, але ми прочитаємо його. Це важний псалом. І апостол Петро теж напоминає, ось що говорить 49-й псалом. Я буду читати. Бог, з першого стіжка, Бог богов Господь возглаголав і призиває землю от восхода сонця до запада. Сіона, котрий є верх красоти, являється Бог. Сіон, браті і сестри, що, хто Сіон, понімає? Я думаю, що це є церков Господа і Ісуса Христа. Це є гора Сіон, преобраз. Це як гора Сіон, церков Господа. І він Сіон, далі прочитаємо. Грядет Бог, і не безмолвії, пред ним огонь поядаючий, вокруг нього сильна бура. Он призиває свише небо, і землю судіть народ свой. Соберіть ко мне святих моїх, вступивших завет со мною при жертве. Дивіться, що говорить Господь. Вже цар Давид, йому вже Господь Святим Духом відкриває за будущее і в те время настояще, що Господь хоче робити з народом своїм, який вступив в завет з Господом. Соберіть ко мне святих моїх, вступивших завет со мною при жертве, і небеса провозгласять правду Його, ібо суддя сі є Бог. Слушай, народ мой, я буду говорить, Ізраїль, я буду свидетельствовать против тебя. Я Бог твой. Не за жертви твої я буду укорять тебя. Все служення твої всегда предо мною. Не прийму тельця із дома твоєго, ні козлов із дворов твоїх, ібо мої всі звіри в лісу, і скот на тисячі гор. Знаю всіх птиць на горах, і животні на полях предо мною. Якщо б я взалкав, то не казав би тебе, ібо моя вселенная, і все, що наповняє її,
Єм лі я м'ясо волов і п'ю лі я кров козлов. Принеси в жертву Богу хвалу і воздай Всевишньому обети твої. І призови мене в день скорби, я ізбавлю тебе, і ти прославиш мене. Алілуя нашому Господу. Браття і сестри, Господь хоче від нас чистоти, Він хоче святості, і Він говорить через до нас, через Слово Своє, щоб ми пам'ятали, що ми є Його народ, що ми є овці пастви Його. Він нам говорить, щоб ми чистоту серця свого держали. Перше я, потім ми всі. І тому Господь говорив оці слова, не за жертві твої я буду укоряти тебе, все служення твої завжди предо мною. Ми дивимося, собрання хорошо йде, є проповідники, є хористи, співаки, стихотворення розказують, проповіді і так далі, молитви. Але, браття і сестри, чи все те служення, яке ми тут тільки проходимо, я думаю, що служення деяке більше є. Ми тут тільки, може, 10% нашого служіння проводимо, і це потрібно. Але наше служіння є за домами, на роботах, в дорозі. Отам наше служіння. Отам випробовується наше терпіння, наша любов і так далі. І Господь говорить, за ці жертви твої, не за жертви я буду укоряти тебе. Видно було, що то друге, що Ізраїль мав, і тому він, Бог був далеким від них. Але от що ще говорить. Хочеться дочитати цей псалом. Призови мене в день скорби, я ізбавлю, і ти прославиш мене. Грішнику же говорить Бог, що ти проповідуєш устави мої, береш завіт мої в уста твої, а сам ненавидиш наставлення моє, і слова мої бросаєш за себе, коли видиш вора, сходишся з ним, з прелюбдіями сообщаєшся, уста твої відкриваєш на злословія, і язик твій сплітає коварство. Сидиш і говориш на брата твого, і на сина матері твоєї клевещеш. Ти ето ділав, а я мовчав. Ти подумав, що я такий же, як ти, і зоблічу тебе, і представлю пред глаза твої гріхи твої. Урозумійте ето, забиваючіє Бога, даби я не восхитил і не будет ізбавляючого. Хто приносить жертву хвалу, то чтит мене, і хто наблюдает за путем своїм, тому я явлю спасіння Боже. Слава нашому Господу, що Господь наш є добрий Ісус, і Він наставляє нас на дорогу свою. Він хоче, щоб ми були чистими, святими, непорочними, і коли прийде Ісус забрати церкву від землі, щоб ми були готові. Їй було дано врем'я. Ви знаєте, откровення, можна багато говорити, врем'я вже не дозволяє. Браття і сестри, але я хочу сказати, що Слово Боже говорить, Іоанн бачив на острові Патмосі і Ісуса, бачив оцю нову землю, новою землю, нове небо, все він бачив, нові народи, він описав нам. І що там пише? Пише те, що каже, єй, ето врем'я, сьогодні ми маємо добре. Сьогодні якраз врем'я. Врем'я нам дано, браття і сестри, мені, всім нам. Дано врем'я, єй. То є кому? Хто єй? Хто вона? Ето церков Господа і Ісуса Христа. Єй, облєшся в сон чистий і світлий. Алілуя нашому Господу. От, браття, що ми повинні облігтися, сестри дорогенькі. Ми повинні мати Дух Христа в нашому житті, в нашому серці. Тоді ми будемо способні прославити Господа і бути з ним. І тут каже, соберіть у мене святих моїх. Соберіть. Апостол Петро теж напоминає. Я думаю, що ви знаєте, ми будемо заканчувати. Я вже, але ще прочитаю. От, ето слово Господнє. Чому Господь ложить на серце? Ето для мене і для всіх нас. Тому що слово Боже є вірне. Ібо є врем'я, ібо врем'я, то є 4 глава 17 стишка, ібо врем'я начаться суду з дома Божія,
Если же прежде с нас начнется, то какой конец непокурающимся Евангелию Божью? И если праведник едва спасется, то нечестивый и грешник де явится, братья и сестры? Мы должны оці слова ворожити собі завжди на пам'ять. І я, вместе з вами, я не відділяю себе ні від кого. Я перше собі читаю, потім на всім, тому що в нас є багато, особливо я собі бачу, багато недостатків. Я думаю, що кожен себе бачить. Нам треба бути готовими. І якщо почнеться суд з Дома Божого, браті і сестри, якщо соберіть ко мені всіх святих, вступивши в завет зі мною, воскресає праведний муж. Це Дух Святий говорив раніше, времена. А тут апостол Петро говорить, що початься суду з Дома Божого. І якщо прежде з нас почнеться, браті і сестри, з мене, з тебе, з нас, то який кінець непокорающийся Євангелію? Хай Бог поможе нам покоритися Слову Божому. І так, покорітесь Богу, противостаньте дияволу, так говорить апостол Яков, і він убіжить від вас, так говорить Слово Боже. Хай ім'я Боже буде прославлене. Браття і сестри, ми будемо славити Його, ми будемо дякувати нашого Господа, що ми є діти Божі. Але апостол Іоанн говорить, от, що ми, але нам треба не тільки бути і називатися, але бути дітьми Божими. Хай Бог поможе нам, хай прославиться Його ім'я, Отець, Син і Святий Дух. Амінь. Загальним співом будемо співати псалом. Піднімаю взори к небесам. Слава Богу, брати і сестри! Ви знаєте, прекрасний псалом ми проспівали, ободряючий псалом.
І добре, що ми співаємо таки на кінець нашого зібрання. І особливо стадія куп'ється об псалми. Ми співали за прекрасне місце, яке приготував для нас Господь. Яка радість скоротечна в мірі сьом, і то є правда. Сьогодні радуємося, завтра печалі, тривоги, переживання бувають, скорбі, сльози, розставання. Отаке життя на цій землі. І тому радость скоротечна в мірі сьом. Горе ненастя ждет потом. Но радость бесконечна, в небі буде вічно. Но є условия, якщо ми в союзі з Христом. Якщо ми дійсно живемо з Ісусом на цій землі, ми будемо там мати радість безконечно в небі з Ісусом. При основі, якщо ми з Христом в союзі, в мирі, якщо дійсно ми любимо Господа, йдемо за Ним, служимо Йому і ставимося бути вірними Йому до кінця життя. І Господь обіцяв, будь вірною до смерті, а я дам тобі вінець житті. Для нас відкриється свободний вход в вічне царство Господа нашого, Ісуса Христа. Якщо ми будемо жити з нашим Господом на цій землі, ми будемо жити і вічно з нашим Господом. Хай Господь нам цьому допоможе. Ви знаєте, я не буду більше продовжувати, хоча я готовий трошки обширнішу тему, але хочу тільки одне сказати. Я хотів би, щоб ми не переживали, не тривожились. Молодь дорога, дітки дорогі, не переживайте, не тривожтеся. Поправді, скорбі будуть, трудності будуть на цій землі. Суди Божі будуть звершатися на цій землі обов'язково. І ми, проповідники, маємо бути як ті сторожа. Каже цей американець, який прислав листа, каже, Господь повів мене в місце Писання Єзекіїля, 33 розділ. Там, де скаже, єсть народ, візьмете серед себе чоловіка і поставить його сторожем, стражем на стіні. І ця сторожка, побачивши йдущий меч, і не вострубить трубу, не предупредить народ, то прийде цей меч, прийде ворог і забере в когось життя його, то як кров цього сторожа я взущую з його руки. За те, що він стояв на стражі, він мав говорити, він мав трубити, а це не зробив. Бачив ідущий меч, але не призвів народ. Кров'ю їхню я взищую з руки сторожа. Но коли сторож все робив з цієї сторони, трубив трубу, предупреждав людей, говорив про те, що меч наближається, але люди не реагували, а люди не звертали увагу, прийде, каже, цей меч, отніме життя у кого. І тому, каже, сторож, каже, спас свою душу, а каже, він помер за свій гріх, за те, що не слухався голоса сторожа. Поправді, ми маємо сьогодні бути з тими сторожами. Ми маємо говорити. Церква дорога, не маємо сильно переживати. Поправді, біди будуть. Суди Господні будуть звершатися. Чому? Бо коли страна відступає від Господа, коли у законі гнусні закони, обов'язково прийде час, коли Боже до терпіння, прийде кінець. І будуть суди звершатися. Але ми, християни, перше всього, маємо бодрствувати і молитися. Друге, ми маємо стояти в проломі і завжди завжди молитися до Господа. Третє, ми маємо трудитися для Господа, робити все можливе. Не маємо просто так чекати. Ну, Господь, коли ти прийдеш, коли ти будеш суди звершати, ми маємо вкладати себе в діло Боже, в царство Господнє. Маємо щось робити для слави Божої. Не просто так сидіти, але ми маємо мати добрі плоди, до останнього робити. Питали колись одного брата, коли ти будеш знати, що Господь прийде оцю ніч, що ти будеш робити? А я ще, каже, деревце посажу, а я щось зроблю во ім'я Господа. До останнього буду трудитися. І хтось каже, можливо, не стоїть робити реконструкцію, збудувати молотовний дім. Ні, треба, я буду вкладати в молотовний дім, в діло Боже. Я буду жертвувати в діло Боже. Чому? Бо мені тих грошей не треба буде. А те, що я зробив во ім'я Господа, для діла Божого, для справи Божої, вправді учтеться перед лицем Божим. І получу награду у Господа. Робім все во ім'я Господа, для слави Божої. Бодрствуємо, молімося. Служим Господу, любим Господа, ходім сяти перед Богом, і тоді нам не страшна ніяка біда. Казав Аввакум, я услышав, і вострепетала внутрість моя, при весь сьом задрожали губи мої, боль проникла в кості мої. А далі каже, а я ж должен бути спокоєн. Якщо я дитя Боже, я должен бути спокоєн, хоч яка не стане овець в загоні, хоча б ніва її змінила, хоч яка все як пропало. А я тогда должен радоваться Господи Боге Саваофе. Чому? Потому что Он сделает ноги мои, как оленя, и на высоте поставит меня. Дорогі мої, ми маємо бути спокійні, не переживати. Ми маємо піднімати наші очі до небес, бо звідти прийде поміч. І 120-й псалом каже, я возвожу очі мої горам, откуда приходить помощь моя, помощь моя от Господа, сотворившого небо і землю. Не дасть он поколебаться ноге моей, не воздремлет хранящий Израиля, не спит и не дремлет хранящий Израиля, Господь хранитель твой, Господь сень твоя с правой руки твоей, днем солнце не поразит тебя, и луна ночью, Господь будет охранять тебя, Господь будет охранять выхождение твое, и вхождение твое отныне и вовеки,
Я хотів, щоб ми читали такі псалми, 90-й псалом, прекрасний. А саме головне, живімо під покровом Всевишнього, будьмо під його сінню, тому що живучи під покровом Всевишнього, під сінню всемогущого, покоїться. Говорить, прибіжище моє і защита моя, Бог мой, на котрий я уповаю. Он избавит тебя от сети ловца и от гибельной язвы. Перьями своим я сеню тебя, и под крыльями его будешь безопасен. Щит и ограждение его. И дальше, когда падут под тебя тысячи, десятки тысяч, они стоят тебя, но к тебе не приблизится, потому что ты избрал Всевышнего прибежищем своим. Церковь, дорога, самое основное, будь под покровом Всевышнего и под сенью всемогущего, ибо знает Господь, как избавлять праведника, але як наказувати нечестивого, Біблія каже. Знає Господь, як избавляти праведника. І Господь знав, як избавити Лота, вивезти його із Содома. Просто как взяв уже силу його за руку, вивів його і сказав, іди, спасайся на гору, щоб тебе не застав Божий суд, який буде звершатися Содомою і Гоморою. Бог знає, не переживаємо. Якщо треба визволити нас, вивити нас, виведе Господь. Але самі не волнуємось, не мітушимося, не переживаємо, не шукаємо своє місце обіжища. Бо Біблія каже, що будемо вбігати від медведя, попадемо в пасть льва. Так Слово Боже каже, не шукаємо. Ізраїль цей час убігав і втікав в Єгипет. А Господь каже через Єремію, не втікайте в Єгипет. Сила ваша, сидіть спокійно. Тобто Богу довіряти, на Господа уповати і чекати від Господа. Ну коли Бог говорить, коли дійсно його голос, нам треба бути дуже уважними голосу Божому, коли Господь каже, коли Господь нам відкриває, коли Господь нам посилає. Ви знаєте, ми не зможемо кудись укритися своїм разумом. Не зможемо. Тому що Слово Боже каже, ми читаємо відкриті, що каже, як ти сохранив з того терпіння моєго, то я сохраню тебе від години іскушення, яке прийде на всю Вселенную. Ви чуєте? На всю Вселенную, щоб іспитати живущих на землі. Бог сохранить. Він знає, як зберегти. Він знає, де зберегти. Він знає, як провести. І такі моменти були. Були такі моменти не один раз. Ми вже чули свідоцтво, коли в Арменії колись був сильний землетрус. Тисячі людей загинули, а Бог своїх спасав. І оставалася тільки одна квартирка на третьому етажі, а то весь дом розвалився, бо там християни, там сім'я була віруюча. Вони молились Господу, і Бог їх спас. І не раз такі моменти були. Я колись вже приводив приклад. Ви знаєте, легко нам читати Слово Божому, і особливо Римлянам 8:28. При тому вже знаємо, що любящим Господа призовем по его изоление, все содействует ко благу. Якщо треба померти, сразу небеса, не переживаємо. Це мгновенно, це нам і прийшло за декілька хвилин, і ми пішли до Господа. Нічого страшного. Для кожного з нас є в Бога є определення своє, є Божа воля. При тому же знаємо, що призваним Господу, що любящим Господа, призваним по його изоление, все содействует ко благу. Каже один, я вже колись свідчив, один каже, брат діякон, каже, я читав це місце Писання, я проповідував. Якраз в цьому собранні, каже, яке трошки затягнулося, я проповідував цю тему, як діякон. І казав, при тому же знаємо, що нам, християнам, любящим Бога, все на добро. І коли я сказав цю проповідь, я розумів, що в мене скоро буде автобус уходити, а направляється додому 10 кілометрів із цього села. Але мене почали затримувати наші члени церкви. Хто один затримував, то другий, я вже спішу, я відговарююся. Але каже, проходить момент, і я уходжу. Уїжджаю, біжу до автобуса, бачу на моїх глазах, уходить автобус. Я сів, аж чуть не заплакав. Господи, ну чому так сталося? Переді дружина, що ж десь, сім'я, 10 кілометрів, пішком іти. Дорога така, що рідко ходить транспорт. І яка затужив. Яка став, каже, і став молитися. Господи, ну дай якийсь попутній транспорт. Яка підійшла ще дві жінки, теж не спіли на автобус. Яка під'їжджає грузовий автомобіль. Є до шофера, шофер, візьмій. А він каже, ці дві жінки сідайте в кабіну, а тебе ні. Я прошу, дави на кузов. Ні, каже, сказав. Я каже, став умоляти, я заплачу тобі, скільки скажеш, ну мені треба добратися. Ні, і все. Каже, цей шофер був без, ви знаєте, неумолімий. Я каже, я так затужив. Він каже, сів, забрав цих дві жінок, але я каже, ззаді, за задній борт схватився, тихенько переліз і в кузов. Ну, думаю, заїду все одно. Коли я сів, шофер глянув, зеркала вправо-вліво, замітив, що мене немає. Догадався все, зупинився, вийшов з машини, дивиться на кузов, ах ти ж, то ти кажеш, сюди заліз. За мене, каже, викинув мене з кузова, ще й дав мені в спину, каже, мені аж обідно стало. Я, каже, діякон. Я каже, хотів приїхати додому до сім'ї. І такий позор, і так обідно, каже, я заплакав, Господи, ну чому так стається? А я ж тільки проповідував.
Я направився пішком іти. Пішов, каже, тихенько. Думаю, до ранку дійду. І коли йшов дорогою, їде, каже, Жигулі. Каже, зупиняється біля мене. Я махнув рукою. Вам куди? Кажу, в те і те село. Сідай, каже, я їду якраз тудою. Я сів довольний вже. Не на кузові автомобіля грузового, а в Жигулях. Коли ми приїхали деякий промежуток часу, зупиняється шофер, каже, дивись, каже, машина, яка перевернута в куветі. Ми виходимо, точно той самий грузовик, перевернутий догори, і троє людей, які мертві, дві жінки і шофери. І тоді я зрозумів, при тому же знаєм, любящим Господа, признаємо по Єрусалимці, все на добро. Ми інколи бай не зрозуміємо, ми зразу виставки робимо, але Бог знає, як спасати своїх людей, як берегти їх. Чому? Він треба був ще для сім'ї, для дружини, для дітей. Але коли час приходить і буває, помирають християни, ще раз ми йдемо на небеса. Не переживаємо про це. Хай нас Бог в цьому благословить і поможе нам саме головне, бути вірним Господу, служити Господу, любити Бога, лягати спокійно і спати, відпочивати. І розуміти, що Господь охороняє мене, Він наблюдає за мною. Якщо прийде Господь, забере свою невісту, я спасенний і моя сім'я. Оце саме головне, бути спасеному. Хай Бог благословить нас в цьому. Читаю нужди, які поступили, і деякі об'яви зроблю. І ми будемо мати заключну нашу молитву. Ми прошлої неділі були в Ванкувері, Канаді. І хочемо передати привіт із церкви на служіння Віктор. Просить Віталій. І дякую. Приймаємо вітання з Канади. Будете говорити, можливо, по телефону, передавайте від нас взаємно. Будь ласка, молодь іде в посіщенні до Віктора Віті Снітка. А також завтра молодіжна молитва, щоб молодь вся приходила на служіння. Будь ласка, молодь, не залишайте свого служіння. Приходьте, перед хліболоменням обично буває молитовне молодіжне служіння. Приходьте на молодіжне служіння, не залишайте. О, так що ми маємо бодрствувати і бути ревностними в ділі Божому. Значить, хочу нагадати, що вечірнє собрання ми хочемо зробити матеріальний збір. Я вже нагадував, що Льоня Остимчук, який поїхав на Україну, ми відправили контейнер. Відправили контейнер туди. Він поїхав туди, щоб там прийняти контейнер, допомогти розвести його по точках. І так сталося, коли він взяв гроші з церковної каси, буквально десь день чи два перед від'їздом, залізли до нього квартиру і ограбили повністю його квартиру. Ограбили всі його вещі, позабрали, чемодани, машину, дорогу, все загрожали в його машину, прямо його увозили. І гроші забрали, і церковні гроші, 4 тисячі. А ми розсуждали на братські наші, як бути. Приїде зараз Льоня, каже, я буду старатися розчитатися за все. Але я розумію, що для нього і так переживання, тривога. Він такий був в тривозі, в переживанні перед від'їздом. Так неприємно йому стало. Машина знайшлася десь під Макдональдом, зразу його. Але всі речі ті пропали. Гроші його пропали, крупна сума, і церковні. І ми вирішили з братями, все-таки в неділю вечором, зробити матеріальний збір, щоб перекрити ці 4 тисячі, щоб там дійсно було за що розвести. Поки що ми заложили знову з церковної каси. Це гроші, які ви жертвували на контейнер, щоб там розвести його по точках. Так що давайте вечором ми зробимо такий збір, допоможемо. Уже що його пропало, ну то його пропало, що зробиш. О, але щоб церковне пропало, щоб він вже не повертав церкву. Якщо ми зберемо цю суму, ми перекриємо хоча б цю суму, що церковні гроші. І взагалі я хочу сказати, якщо це дійсно було навіть не той, хто знаходиться десь в церкві, знав, що Льоня уїжджає на Україну, що він збирає гроші, що там має розвити контейнер, але якщо навіть по наводці, то той самий чоловік являється соучасником. І це є Божі гроші, це є церковні гроші. Не дай Бог, що хто-то приймав участь із нашого народу, із дітей віруючих батьків, які потеряли Божий страх. Так що в тому покайтеся. Якщо дійсно хтось почує і знає, що він в тому являється сопричислений, покайтеся дуже серйозно, верніть ці гроші. Тому що за такі речі Бог буде судитися. Наше бажання, щоб Божа милість була, щоб Боже прощення було. І щоб такі люди зупинилися і ніколи такого не робили, не причиняли боль другим людям. Так що будемо молитися, щоб Бог беріг дома наших людей, поставив свою ограду. Добре. Давай, роби об'яву тоді. Хорошо, робіть тоді об'яву, потім я нужди буду читати. Будемо йти до. Слава Богу. Прошлу суботу, це було 18 числа, діти воскресної школи мали виїзд на природу. І в першу чергу я хочу подякувати Бога міра і устройства. Він благословив і устроїв. Йому хай буде слава. І хотів подякувати тих, які організовували це.
Хотів подякувати тих, які вчителям, всім вчителям, хто допомагали вчителям, і поварам, які готували там, і навіть шофера, які возили, везли дітей туди і назад привозили в церкву. І навіть тим, які працювали, працюють в молодому виноградники. Хай вас Бог благословить. Все во ім'я Бога будемо робити, які робили о душі. Богу нехай буде слава. Делай добро, да не унываем. Своє время пожнем, если не ослабеем. І ще, була тема в нас. Будь верний до смерті, і дам тебе венец жизни. Бог вірний наблюдає за тими, хто вірно йому служить. І сьогодні Бог хоче, щоб ми положили в своєму серці не осквернятися яствами со стола цього світу і вином, який п'є цей світ. Але Бог хоче сьогодні, щоб ми пили чисту, живу воду і їли здорову їжу, яке дає життя. І я ще хотів попросити вас, попросити моєї дружини, цей понеділок мають робити операцію, помоліться, щоб Бог благословив руки врачів і щоб операція була благополучною. Йому хай буде слава. Дякую. Слава Богу, брати, сестри. Моє звернення до всіх учнів підросткової школи, хто планує їхати в підростковий кемп. Сьогодні останній день, коли ви можете взяти аплікації, також здати гроші. А завтрашнього дня ви вже будете платити екстра фі $10. Так що, будь ласка, сьогодні вчителя будуть сидіти там в братській кімнаті. Здайте аплікації, заплатіть гроші, хто планує їхати в підростковий кемп. І, браття, сестри, моя просьба, помоліться також за тата нашого, ще згадайте молитву. Дякую. Я тільки одне прошу, коли їдете в кемпи або взагалі десь на відпочинки, я знаю, що їдуть тоді, коли гарна погода. Де б ви не були, ще раз, будьте християнами. Співали колись таку пісню. В полі, вдома, на роботі, сьогодні я скажу, в машині, в коледжі, в школі, де б ви не були, на природі, будь везде християнин. Хай наша внешність показує, що ти християни виїхали. Так що хай Бог благословить нас так само, особливо, коли ми від церкви їдемо. Коли представляємо лице церкви нашій, особливо давайте там, щоб був порядок повний, щоб була дисципліна, щоб було устройство, і щоб навіть внешність була християнська. Таке моє побажання. Ще раз хочу нагадати, в неділю ми будемо мати хліболомання. Неділю хліболомання. В п'ятницю пост і молитва, як обично, готуємося до вечері Господній. І в суботу, як завжди, перед хліболоманням маємо молитву. Тож, в суботу на 7 годин. Не так багато людей приходить, але хороша буває молитва. Бог благословляє. Так що приходьте, будь ласка. І молодь, в понеділок ще раз нагадую, не пропускайте свого молодіжного зібрання. Приходьте. Вместе з вами хочу прославити і поблагодарити Бога нашого за охрану Його на моєму путі в Україну і домой. Слава Богу, Лілія Щербіна. Помоліться за благополучний переліт до України, перебування там та повернення назад Йосип і Марія і Віктор. Просимо помолитися за благополучний переліт в Україну, повернення, а також перебування там, щоб Бог благословив і був з нами. Дякуємо за ваші молитви, з повагою, сім'я Сідловських. Дорогі брати і сестри, помоліться, будь ласка, за мого чоловіка Олега. В нього дуже болить спина, не може бути в зібранні. Нехай Господь сам оздоровить його дружина Надя. Олег, Шевчук, заболіла в нього сильна спина. Будемо молитися, щоб Господь його оздоровив. Я висвою милість. Будь ласка, підтримайте в молитві за сина, щоб Бог дав покаяння, повернув до церкви і звільнив від залежності гріха. Дякую, батьки просять. Дорога церква, помоліться за моїх дітей і онуків, щоб вони покаялися у своїх гріхах і віддали свої серця Христу і служили йому чистого серця. Я надіюсь на милість і допомогу Господню, яка так велика до їх. Дякую, сестра Люба просить. Дорогі друзі, після неділі мені мають робити операцію. Помоліться, щоб всемогутній наш Бог благословив руки врачів, тих, котрі будуть робити цю операцію, та щоб вона пройшла успішно. Дякую, Господа, і вас за молитву, ваша сестра. Помоліться за сина і невістку, що Господь їх навернув в церкву, просять рідні. Будь ласка, помоліться за одну американську сім'ю. Один больний на хворобу, що не дає йому добре дихати. Я вірю в силу молитви церкви.
Дорогі брати і сестри, подякуйте разом з нами за те, що Бог оберігав наших синочків, Даніїла і Давіда. Помоліться, щоб Господня милість була над ними і надалі. Завтра їм виповняється 14 років. Дякую за молитву, батьки. Поздравляємо Даніїла і, значить, Давіда з завтрашнім днем народження. Хай Бог благословить вас. Дорогі брати і сестри, помоліться за благополучний переліт на Україну, перебування там та повернення назад. Дякуємо. Хочу щиро подякувати разом з вами Богу, що Він, Бог, благословив мене, коли я мала укол. Мені стало легше, і вам дякую за молитву Страмарина. Була записочка, що будуть робити укол в шию. Було переживання, але зараз стало набагато краще після того. І дякую Господу і нас за молитву, Церкву Божу. Помоліться, будь ласка, за сина, щоб Бог зберіг його від всякого гріховного і дав йому ревність до Бога, батьки просять. Брати і сестри, подякуйте разом з нами за благополучне народження нашої донечки Лілі. Хай Господь благословить її усе життя, яке їй предназначено на цій землі. Богу хай буде за все і завжди слава. З повагою Діма і Оксана Сідловські. Поздравляю Діму Оксану, хай Бог благословить. І хай ваша донечка виростає в славу Божу на радість для вас. Помоліться за мою невістку, бабець Надю. Їй зробили операцію на почку. І після операції стало дуже погано. Прошу помоліться за неї, щоб Бог ісцелив її. І за Толіка помоліться, просить мама. Прошу помолитися о дітях моїх, щоб Господь дав їм покаяння і рождення свыше, щоб служили Господу вірно. Сердечно благодарю, мама просить. Пожалуйста, продовжайте молитися за мир і благополуччя, покаяння многих народів України, Ізраїля і Америки, і мусульманських стран, а також за преслідуємої і гонімої церкви, і місіонерів во всьому мірі. Брати і сестри, помоліться за наш переліт до України, щоб Господь благословив нашу дорогу і там наше перебування. А також просимо благословіть нашу дочку Мар'яну, в неї там буде весілля, щоб Господь усе устроїв і благословив. Мар'яна Мозорок, будь ласка, піднімися, щоб тебе хоч побачили. Мар'яна Мозорок буде летіти на Україну з своїми батьками, там буде вона мати весілля, хай Бог благословить Мар'яна, дасть устройство во всьому, щоб благополучно приїхала назад, щоб ти могла забрати вже свого і жили тут щасливо в Америці. Так що Божого вам благословення бажаємо. Хто має ще нужду, будь ласка, можете сказати. Ми будемо мати нашу останню молитву. Кажи. Друзі, я хотів напомнити насчет всех участников, желающих участвовать в служении омовения на час раньше, пожалуйста. Да благословит вас Бог. Добре, церква, давайте ми поклонимо коліна. Вознесемо щиру молитву до Господа, молимося. Народ, коли стала молитва народу, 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 коли стала мол
Боже наш, перше всього ми тебе щиро дякуємо, Господь. Надаю вічну любов, Господь, що ти нас полюбив, Ісус. Ти любиш твій народ, Господь. Ти милиш і благословляєш народ твій, Господь, Бородаш. Ісус, ми тебе дякуємо, Господь, що ще милість тебе продовжується над нами. Що ти не являєшся судів над цим краєм, де ми живемо, Господь. Хоча так багато гріха і беззаконня. Ісус, але твоє милосердя ще продовжується. Ісус, бо ти любиш милувати. Ісус, я знаю, що ти раді ще праведників, раді церкви твоєї, яка ще на землі. Раді християн ти ще продовжуєш благополуччя. І наша молитва тебе продовжує ще це благополуччя. Нам, християнам, поможи бути настоящими християнами, Господь. Поможемо бути святими солью, Господь, і осоляти цю землю. Господь, рігідь. Я тебе прошу, Ісус, продлиш ще благополуччя в цьому краї нашому, в Арії такому, Господь, хоча говорить про те, хоча сьогодні ти відкриваєш через твоїх мужів, Господь, що прийде час, коли буде бідствие сильне, коли може бути землетрус сильний в цій Арії і цунамі, Господь, наш Бог. Але наша молитва до тебе ще продли благополуччя, Ісус. А саме головне, поможи нам бути вірними тобі до кінця життя. Поможи нам свято ходити перед тобою, Господь, бути чистими, Господь, невредимими. І коли прийде такий час, і коли навіть прийде нам померти, Ісус, ми будемо спасені, ми будемо на небесах з тобою, Ісус, дорогі. Поможи. І наша молитва до тебе за всі наші родини, за близьких і рідних наших, за наших дітей, Господь, бережити їх в руках своїх. Це останній час, коли беззаконня і гріх так умножився на цій землі. Сохрани молоде покоління. Нас найбільше переживання, нужда, Господь, щоб наші діти любили тебе, служили тобі, були вірні тобі. А тих, хто тебе оставив, Господь, або хто тайний гріх совершає, зупини таких на гріховних дорогах, Боже наш, зупини, дай їм покаяння, Ісус, дорогі. Постукай їхнє серце, Господь, що вони прийшли в себе, як ці блудні сини і дочки, і сказали, я встану і піду в дім свого батька. Боже наш, ви преклонились перед тобою і своє життя посвятили для тебе. Це найбільша нужда наша, актуальна нужда. Щоб ми, наші сім'ї, були спасені і війшли в чудове небо, яке ти приготував для своїх іскуплених. Боже наш, спасай грішників, навертай миру правди. Цей край пробуди, де ми живемо, Господь. Пробуди Америку, Ісус. Так жалко, Господь, що Америка сьогодні відступає від тебе. Що так багато безбожжя, гріха і беззаконня, Ісус, в цій країні. Але молитва наша, дорогі, Господь. Я витвій милість, Господь, і за те, що вона так багато добра робила колись, Господь, теж Бог теж. Так Господь високо стояло духовно колись, Ісус, а сьогодні низько опускається. Наша молитва до тебе являє милість іще. Пробуждай цей край, Господь, пробуждай наш слов'янський народ, Ісус, християн пробуди, і американський народ пробуди, Господь. Дай, щоб цей народ прийшов з себе. І коли народ смириться перед тобою, ти так обіцяв, Господь, коли буде взивати до тебе, коли буде ходити перед тобою свято, Господь. Коли буде Господь старатися, Боже наш, бодрствувати, ти будеш берегти ще мир і спокій в цьому краї. Наш Господь, дорогі, продлий ще благополуччя, мир і спокій, Ісус, і благословляй цей край. Боже наш, наша молитва до тебе за всі нужди народу, Ісус. Ти бачиш, Господь, тих, в кого було день народження, або хто буде день народження, благослови такових, Ісус. Ісус, дорогі, хто буде прилітати через океан, летять до України, Господь, благословити їх в дорозі. Храни в дорозі, оберігай, Господь, в транспорті. Від всякої біди, від нещастя бережи, Ісус, дорогі. Я умоляю тебе, Господь, дорогі, хай твоя охрана буде града. Мар'яна, Господь, бажаю летіти до України з своїми батьками, тому що хоче мати там весілля, Господь, дорогі, Бог, благословити її. І там те весілля благослови. Після його всьому устройству, Господь, дорогі, Бог, щоб вони благополучно повернулися назад до Америки і тебе проставили. Господь, дорогі, наша молитва до тебе за Україну. Дай мир до України, Господь. Благослови Америку, Ізраїль і всі страни, Господь, дорогі, Бог, Ісус, дай пробудження цим странам, Господь. Пробуди. Народ єврейський, Господь, з яким ти заключав союз колись, Господь. Я просто наверни їх до себе, щоб вони пізнали, що ти є Месія наш Ісус, ти Спаситель, Боже наш. Дай, щоб вони прийняли тебе як свого Месію. Боже, благослови. Благослови, Господь, місіонерів, які трудяться в різних кінцях. Ганімих християн благослови. Як багато, особливо в місіонерських країнах, странах сьогодні є тих, хто переносить ганіння, трудності, Господь, дай Бог, для скорботи. Дай їм мужество, Господь, щоб вони стояли твердо, Господь, за ім'я Твоє. І були вірні тобі до кінця життя. Боже наш, я ще раз тебе прошу, Господь, благословляй хворих, ісцеляй хворих, являй силу і славу Твою. Хто буде на операції, Ісус, благослови руки врачів, щоб операція пройшла успішно. Наш Господь, дорогий, благослови Віктора, Господь, Кочернюка, якого немає з нами сьогодні.
ускорить цей процес оздоровлення. Я знаю, що на все є, Господь, время, але Ти є сильний Бог, який може це время сократити і процес ускорення, Господь, і процес може ускорити оздоровлення. Боже, роздоровити його, хай восстановить його здоров'я, хай буде в церкві, Господь, він нам потрібний ще, Господь, і для сім'ї потрібний. Благослови Віктора Сіска, Боже наш, благослови, Господь, Тоніка Бабеці, Ісус, дорогі. Я тебе прошу, Ісус, дорогі, і цю сестру, яка буде, Господь, на операції, благословляй. Всі ми нуждаємося в Тобі, і всіх хворих несемо до Тебе на руках молити. Ти є сильний Бог, і стріляти любу хворобу, Господь, для Тебе немає тяжкої хвороби. Чи це рак, чи це сахарний діабет, Господь, чи люба хвороба, сильний Ти Бог, і стріляти. Бачу Олега Шевчука, Господь, якого сильно болить спина, Боже наш, і сили його спину, восстанови його здоров'я, Боже наш. Сестра, Господь, Марина, дякую Тебе, що успішно, Господь, пройшов цей укол, Боже наш, і сьогодні я чувствую себе набагато краще. В Дімі Сідловського родилася донька, Господь, благослови цю доньку. Хай вона ростає в славу для Тебе, на радість для батьків, Господь, дай Бог теж. Всі нужди ми несемо до Тебе, на руках молити, милості Тебе просим, благословіння, Твої защити, Твої охрани. Господи, саме головне, поможи нам всім бодрствувати, вірно Тобі служити і за Тобою йти, Господь. Прославися Ти через нас і в нас, вічний наш Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Отче наш, на небесах. Нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб нам щоденний подавай нам на кожний день, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава по віки. Амінь. Благодать Господа нашого і Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і єднання Святого Духа, нехай буде з усіма нами. Амінь.